селі Бишки Козівської громади понизили ступінь школи. Історія колишнього сільського голови ГАІВ Шевченківських Богдана Брича, який зараз служить у ЗСУ. Співак з Японії Сана Тазікава виконав гімн України у Тернопільському драмтеатрі. До Бишківського навчально-виховного комплексу донедавна входила школа перших-третіх ступенів і дитячий садок. На будівлі ще висить стара вивіска. Проте офіційно це вже початкова школа. А зараз Бишківська початкова школа вже останні два дні з підрозділом дошкільний заклад. Вчителі зараз у відпустках. Одразу після виходу на роботу вчителям, які вчили старшокласників, дадуть попередження про звільнення, каже директорка. Серед тих, кого мають звільнити – вчителька української мови і літератури та зарубіжної літератури Оксана Гунька. Кожного разу, коли ми спілкувалися з представниками чи відділу освіти, чи селищної ради, нас десь так запевняли, що поки що активних рухів немає. І заклад буде існувати в тому статусі юридичному, який він є. Вчителька початкових класів Оксана Путіль працює в школі 45 років. Мене дуже болить те, що таку школу, як наша, не закрили австріяки, не закрили поляки, не закрили м***лі, а закрили українці. За словами Олени Юськів, зараз у навчальному закладі 37 учнів і 12 дошкільнят. У деяких класах по троє четверо дітей. До 5 і 7 класу дітей не набрали. Вчителі просили відтермінувати рішення з пониженням ступеню навчального закладу хоча б на рік. Про що просив наш колектив і батьки зверталися, щоб хоча ще цей рік, ми ситуацію розуміємо, що кожен рік діток менше, менше і менше. Директорка каже, попри освітянські зустрічі та слухання, на сесії Козівської селищної ради 27 липня цього року депутати прийняли рішення про пониження ступеня. Сьогодні під школою зібралися батьки. Та які подальші дії? Ніяк не хочемо, щоб нашу школу закривали. Я думаю, зараз не найкращий час школи закривати. Наші чоловіки воюють. Зовсім думки. Так, як повітряну тривогу. Так, як по так, я зараз маю ще думати, куди я маю дітей. Якщо чоловік там в лікарні, а я маю думати, куди я маю дітей порозпихати. Найближчі навчальні заклади громади – Конюхівський ліцей або Ценівська гімназія. Також є школа в Куропатниках, але це вже Бережанська громада, каже перший заступник Козівського селищного голови Вадим Щеглов. Попри те, що в своєму селі була школа, понад 10 дітей ходять до школи в сусіднє село вже Бережанської громади. За словами Вадима Щеглова, торік зменшили освітню субвенцію від держави. Тому навчальний заклад у Бишках доводиться дофінансовувати з бюджету громади. Якщо брати конкретно Бишківську школу, собівартість виключно з освітньої субвенції в них обходиться 49 тисяч. Тобто, коли держава фінансує 24,5 тисячі, вартість навчання в Бишках обходиться 49 тисяч. Це виключно те, що йде з освітньої субвенції. А це мається на увазі на одну дитину? На одну дитину, на рік. Так. Вадим Щеглов каже, довіз дітей до шкіл у сусідніх селах забезпечить. Громада отримала новий шкільний автобус. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Чотирьох жителів області, які обмінювали іноземну валюту на ринках Тернополя, затримали поліцейські. На них склали адміністративні протоколи та вилучили гроші, розповів начальник відділу превенції патрульної поліції Тернопільського районного управління Іван Паньків. Було проведено відпрацювання території міста Тернополя з приводу виявлення осіб, які незаконно здійснюють валютні операції, а саме центрального ринку та ринку по вулиці 15 квітня. В результаті проведення перевірок було виявлено та складено 8 адміністративних протоколів статті 162 КУАП України та вилучені грошові кошти, які стали об'єктом адміністративних правопорушень. Санкція статті, за якою затримали валютників, передбачає штраф від 510 до 748 гривень. Має 350 квадратних метрів. Зараз є 300 дітей в нашому вкритті, приходять 277 дорослих дітей шкільного віку і 30 дітей маленьких, які в дитячому садку знаходяться. Ось, окрім того, приходять і односельці приходять, якщо вже дуже бачать, що проблема. А так воно розраховано на 440 людей. Директорка школи у селі Лозова Байковецької громади Анна Чаповська показує облаштоване укриття для учнів. Його ремонт розпочали торік у червні. Для того, щоб добре тут була праця, то нам ми мали
в нас були генератори поставлені тут. Для того, щоб діти мали чим дихати, бо повітря теж має дуже велике значення, у нас поставлені очищувачі повітря, ну і вода є, і туалети, все, що потрібно для людини, для того, щоб вона могла тут перебути. Ми по класах поділили, старшокласники у нас з найменшими. Тоді йдуть 5-9 класи і менші класи, 1-4 класи теж окремо, діти поділені. Окрім того, у нас є кімната, якщо, наприклад, харчування. Це теж важливо. Лозовецька школа – одна з перших шкіл громади, в якій зробили капітальний ремонт укриття, розповідає начальниця відділу освіти Байковецької громади Віра Коршняк. Наші укриття – це укриття подвійного призначення. Це під час тривоги діти можуть перебувати в безпечному середовищі і паралельно і навчатися. Укриття забезпечені всіма необхідними матеріалами. Тобто, як ви бачите, на цьому укритті є лавки для і крісла для сидіння учнів. Будувати укриття дошкільного відділення Байковецької гімназії розпочали тиждень тому. Воно розраховане на 70 людей, розповідає Віра Коршняк. Зроблено ще небагато, виритий котлован, ну, на певну глибину, десь, напевно, 5-6 метрів, якщо так подивитися по ньому візуально. Поставлені блоки і вже зроблена гідроізоляція стін. У Дубовецькій школі також немає сховища. Під час повномасштабної війни діти в ній не навчалися, а їздили в Лозівську школу. За словами Віри Коршняк, вже схвалили план будівництва сховища. Воно також розраховане на 70 людей. Укриття має бути от на цій території, демонтовуються дитячі майданчики і буде ритися дуже глибокий котлован. Укриття буде знаходитися у підземельному приміщенні. Укриття навчальних закладів планують облаштувати до кінця року. У Байковецькій громаді проживає 780 дітей. Для них вже облаштували 9 укриттів у закладах освіти. На це з бюджету громади виділили більше 10 мільйонів гривень, а з державного бюджету – більше 3 мільйонів гривень, розповіла начальниця відділу освіти Байковецької громади Віра Коршняк. Тетяна Панченко, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопільщина. Понад 800 дітей Тернопільщини щепили проти кору, паротиту та краснухи. Це зробили під час кетчап-кампанії проти кору. Нагадаю, ця кампанія стартувала у липні. Під час неї вакцинують дітей, які не отримали вакцину згідно планового календаря щеплень. Вакцину в Україну передав фонд ЮНІСЕФ, розповіла завідувачка імунопрофілактичних захворювань обласного центру контролю та профілактики хвороб Марія Павєлєва. Під час цієї наздоганяючої кампанії вже вакциновано 846 дітей із запланованих 7625. Тобто ми можемо сказати, що 11% дітей вже охоплено щепленнями проти кору, паротиту і краснухи. Марія Павєлєва розповіла, щеплення проти кору, паротиту і краснухи діти мають отримувати двічі. Перше щеплення дитина отримує в 12 місяців, наступне щеплення вона отримує в 6 років. Відповідно, це згідно календаря. Якщо дитина своєчасно не отримала ці щеплення, вона може їх доотримати, наприклад, в старшому віці від 2 до 17 років. І на сьогоднішній день мета стоїть така, щоб охопити якнайбільше вакцинацію недоохоплених дітей, для того, щоб коли розпочався навчальний рік, відповідно, діти вже були захищені і мали певний імунітет до захворювання на кір. Зазначу, в березні цього року спалах кору зафіксували у Чортківському районі. Тоді захворіло 3 учнів Чортківської гімназії. Перед цим спалах кору на Тернопільщині був у 2017-2019 роках, розповіла головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Добрий день, слава Україні! Богдан Борич прийшов до колишньої сільської ради в Гаях Шевченківських. Розповідає, тут працював сільським головою з 2015 по 2020 рік. 5 років важкої роботи, тому що було дуже багато проблем і економічних, і корупційних різних. Треба було все ставити на свої місця. 24 лютого, коли Росія розпочала повномасштабну війну, одразу вирішив захищати батьківщину, розповідає Богдан Брич.
24-го, одразу після повномасштабного вторгнення, я зв'язався зі своїми друзями, з якими виріс в одному дворі, з Малку, практично, з дитячого садка ми були разом. І я набрав їм і сказав, я завтра, 25-го, буду на воєнкоматі, на першу годину. Хто зі мною, той хай приходить. І всі хлопці, ті, що вважали, що так має бути, всі прийшли. І ми так разом і служили. Як і всі люди, які відчули в собі відповідальність і відчули те, що за нас ніхто не буде воювати. Ми змушені просто, не будучи військовими, стати військовими. Вже в ході служби все навчилися, все зрозуміли, все освоїли, всю зброю, яку нам давали. У 2014 році Богдан Бриш пішов на Майдан. Під час боїв на Інститутській отримав осколкове поранення. Жителі села зібрали гроші на операцію Богдану, але за ті гроші він становив пам'ятник Героям Небесної Сотні у гаях Шевченківських. Коли відійшов від наркозу, попросив ручку і листочок, бо мені наснився цей пам'ятник, наснився його вигляд. Ось, і я одразу його намалював, щоб не забути. Це беркутівський щит, який ми забирали у беркутівців і потім їх використовували вже для свого захисту. Це бруківка, символізує ту бруківку, яка була на Майдані, де ми розбирали тротуари, дороги і з них вимощували собі барикади. І за щитом, і за бруківкою, за тими барикадами ангельські крила, тому що там були ангели, це була Небесна Сотня. Зараз військовослужбовець служить у складі 105-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Розповідає, 5 листопада під час одного з боїв Харківській області отримав поранення. Його підтримують дружина, діти, мати та друзі. Дуже тяжко. Не хотіла його відпускати. Але, знаючи його характер, я знала, що він вдома просто не зможе залишитися. І підтримала його. За словом Богдана Брича, на війні почав писати вірші. Каже, вже більше 10 поезій, які присвятив сім'ї та побратимам. На світанку така гарна природа, і так сонце вставало, пташки почали співати, річка близько. І так щось мене навіяло мені так, і я написав тоді вірша про Україну. Він сивий, як місяць, брутальний естет, і на гітарі лабає вправно. Освоїть хоч дрон, хоч кулемет, боєць ЗСУ недаремно. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. В одній з гримерок Тернопільського драматичного театру готується до виступу на фестивалі аніме японський композитор та співак Сана Тазікава. Показує гітару золотого кольору, на якій збирає підписи відвідувачів фестивалю. Каже, попри бойові дії, не боявся їхати в Україну. Мене наповнює ця енергія. Я збираю автографи, крім відвідувачів фестивалю у звукорежисерів. Ця музика твориться не тільки для мене, а й для публіки, яка підтримує мене. Це їх частка в цьому турі. Свій виступ Сана розпочинає з виконання гімну України. На фестиваль аніме прийшла тернополянка Аліна Ремус. Розповідає, захоплюється аніме більше 2 років. Можна знайти аніме, яке підходить кожній людині. Є різні стилі аніме, є різні персонажі, кожен знаходить в персонажі себе. Тернопіль – 7-е місто, в якому проводять такий захід, розповів турменеджер фестивалю аніме Дмитро Бондар. За його словами, впродовж літа планують об'їздити 21 місто і зібрати 1 мільйон гривень для Збройних сил України і жителів деокупованих територій. Дмитро каже, на фестивалі дають можливість виступити місцевим виконавцям. У нас є відбір, ми треба надсилати одразу фотографії костюмів, як вони робляться, якщо це костюми. Якщо це танці, то треба з репетиції, щоб було видно все, і це відбирається, і десь, половина, можливо, відсіюється, бо недостатній рівень, а ми хочемо, щоб на сцені були найкращі. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. В
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.